Ми надаємо безоплатну вторинну праву допомогу, яким чином це відбувається. У регіонального центра надає допомогу таким категоріям осіб: це особи, які є затриманими за вчинення або адміністративного правопорушення, або злочину, за підозрою вчинення злочину. Далі особи, яким. Які обвинувачуються вчиненні злочину або підозрюються у вчиненні злочину і засуджені особи до покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі. Яким чином відбувається надання допомоги? Якщо особа, особу затримали, тобто це може статися в принципі будь з ким тому що затримують у нас. Органи і поліції, патрульна поліція, ну і інші органи, які в повноваження яких є затримувати особу за підозру, вчинені певного правопорушення, необхідно знати, що в цьому випадку обов'язково є право на адвоката в такої особи. Тобто є така постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої орган, що затримав, повинен нас протягом години обов'язково повідомити про таке затримання. Якщо орган не повідомляє про затримання, у особа може сама повідомити нас про затримання, те, що вона утримується в такому відділку, наприклад, поліції. І в нас є повноваження для того, щоб з'ясувати, чи дійсно цей факт є, і надати такій особі адвоката. Повідомити можна за телефоном гарячої лінії 0800 213 103. Тобто це єдиний контакт-центр, і обов'язково потім з'єднують з регіональним центром. Працюємо ми цілодобово. Тобто, в нас відділ, який я очолюю, він працює цілодобово. Цілодобово приймає повідомлення про затримання, і цілодобово ми видаємо доручення без вихідних, тобто жодної немає перерви в роботі.